Однією з найсильніших сторін цього роману я вважаю максимальну реалістичність. Тобто я навіть не називаю його фантастичним романом, тому що так, він про майбутнє, тому номінально це фантастика. Угу. Але я доклав максимум зусиль, щоб в ці ніяких таких вигаданих речей, як на кшталт читання думок там або все там не говорить в тому романі. Так, так, ну, так цього пса. Немає, тому що мені саме власне мені, ну чи не найважливіше, що я хотів від цього роману, це максимально реалістична картинка близького майбутнього.